Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як Дніпропетровщина виграла головний старт сезону з дзюдо України. В гостях нашої студії – президент Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король та майстер спорту України, чемпіонка України 2023 року з дзюдо Анна Бородіна. Вітаю вас! І спершу так, дозвольте привітати вас з таким досягненням. Це дійсно велике досягнення для наших спортсменів. Ми пишаємось тими, що ви такі у нас. Дякую. Дякую. Пане Григорію, розкажіть про цей чемпіонат, коли, як відбувався і як наші спортсмени потрапили на нього. Чемпіонат України по дзюдо серед чоловіків і жінок відбувався зовсім недавно. Це 21 жовтня в місті Києві. В змаганнях приймало участь 20 команд з різних областей України, і включаючи Київ. І, як ви сказали, наша команда посіла перше місце. Скільки спортсменів представляло нашу Дніпропетровську область? Наша Дніпропетровська область представляла приблизно десь біля 50 спортсменів. І скільки отримали нагороди? Нагороди отримали 7 спортсменів. Це троє хлопців і четверо дівчат. Які саме, розкажіть, будь ласка, хочеться ж їх похвалити в ефірі. Серед хлопців чемпіоном став Олександр Кошляк, друге місце зайняв Микита Хлопецький, третє місце зайняв Тимур Валеєв. От серед дівчат чемпіонками стали, перші місця зайняли чемпіонками стали Аня Бородіна, Аліса Відінєєва і Руслана Булавіна. Да. І третє місце посіяла Дар'я Доля. Ось це наші 7 призерів цього чемпіонату. Як готувались? Чи складно було потрапити взагалі на цей чемпіонат? Які умови, можливо, були особливий підхід до спортсменів? Основна проблема – це, безумовно, війна, яку веде наша країна, захищаючись проти нападу Росії. Але для спортсменів, в принципі, створені достатньо непогані умови для того, щоб добре підготуватися і достойно виступити. Що вони і зробили. Речі, чи були спеціальні призи на чемпіонаті? Були спеціальні призи. Якраз Руслана Булавіна отримала приз за волю до перемоги в розмірі 10 тисяч гривень. Не ділилась з вами, куди планує витратити цю відзнаку? Вони не встигли поділитись, тому що вони всі залишилися готуватися на зборах, готуватися до чемпіонату Європи. Клас. Що ця перемога означає для наших чемпіонів в подальшому? Що значить для наших чемпіонів в подальшому, чим відрізняється цей чемпіонат серед дорослих? Це чемпіонат, який є якби фундаментом для наступного року. Тобто на основі цього чемпіонату формується збірна команда України, яка буде готуватися до міжнародних стартів. Тобто це такий сходинка, щабель, так? Безумовно. Для наступних безумовно. Там участь. Збірна команда, вона взагалі вже існує, але є молоді амбітні спортсмени, і які хочуть про себе заявити і показати достойний результат, щоб потрапити теж в збірну команду України і готуватися до міжнародних стартів. Ми пишаємось тим, що наші дзюдоїсти гідно тримають цей, скажімо так, першість, так, і продовжують досягати гарних відмінних результатів. Але ми ж знаємо, що за цим стоїть неабияка підтримка. От цікаво, як до цього чемпіонату готувалися, скільки готувались і що робили спеціально для того, щоб вибороти такі місця і показати гарний результат. Готувались. Якщо ми запитали би Аню, скільки вона готувалась, то вона, мабуть, почала тренуватись років в 6, може в 8. І до нинішнього часу. Тобто це дуже такий довгий процес. Він супроводжується не завжди великими перемогами, бувають і поразки, бувають травми, але їхнє стремління, їхнє бажання досягти прагнення, цього успіху, так. Воно прагнення, да, досягти цього успіху, воно перемагає. І вони перемагають потім своїх суперників і суперниць. Також я знаю, що їм допомагають там
починаючи з батьків і закінчуючи тренерами, а є якісь люди, які там вкладають свої кошти, є медицина, яка їх лікує від травм і так далі. Тобто велика група людей, які виховують так чи інакше цього чемпіона або чемпіонку. Так. Анно, розкажіть, будь ласка, трошки про себе, давайте знайомитись ближче. Скільки ви вже займаєтесь дзюдо, які перемоги та здобутки маєте? Доброго дня. Ой, дзюдо я займаюся вже дуже довго, правильно сказали ви, з 8 років, тобто це вже 16 років. Займаюсь, сама я з міста Києва, почала тренуватися в Києві, є чемпіонкою України серед молодших кадетів, кадетів, юніорів та ось дорослих. Тобто це мій не перший виграний чемпіонат, також є призеркою міжнародних турнірів, тобто якось так. З Києва в Дніпро як ви опинились тут? Це зі спортом пов'язано? Так, це розкажіть. Пов'язано саме зі спортом. Був чемпіонат України до 21 року, до мене підійшов Плієв Сергій Русланович, який зараз є моїм тренером, запропонував тренуватися в Дніпрі. Я все це обговорила зі своїм тренером з Києва, ми це узгодили, і я переїхала до міста Дніпро тренуватись тут. Тут краще виходить? Ну так не можна сказати. Та в мене є теж... з чим порівняти, скажіть про пріоритетність, можливо, чому саме обрали так? Чому саме так? В мене неймовірно класний тренер був в Києві, ми наразі з ним спілкуємось, у нас гарні відносини, але він вклав в мене, в принципі, все, що міг, тобто в якомусь підлітковому віці треба було трошки міняти локацію, міняти партнерів, міняти принцип тренувань, тому все ж таки вирішили змінити обстановку і переїхати сюди. Цей чемпіонат, чи очікуваний був для вас такий результат? Ну, якщо чесно, то так. Звичайно, є дуже багато спортсменок, які наздоганяють, яких було важко перемагати, але впевненість в собі – це один з критеріїв, ну, без якого в цьому виді спорту неможливо. Тобто я сподівалася саме на перше місце, розраховувала на нього, тому так і вийшло. Коли ви дізналися, що братимете участь в цьому чемпіонаті, як ви, можливо, пріоритети теж розставили в своїй підготовці, чим особливо, можливо, зробили на чомусь упор? Ну, так як я виступаю в ваговій категорії до 52 кілограм, в мене трошки більше, не буду казати наскільки. Тобто, один із принципів – це було підігнати вагу. Тобто, це дієти в деякому плані, більше функціональне тренування, в якомусь сенсі десь менше тренувань, щоб організм встиг відновитися. Тобто, в принципі, все як і завжди, але десь більше нагрузки, десь менше, і так і готувалось. Вам треба було схуднути, напевно, кількість так, кілограмів? Так. Скільки це, за який час треба було зробити? Ви розумієте, кожен спортсмен це редагує, ну, особисто під себе. Є таке поняття, як експрес-гонка, хтось ганяє вагу за там тиждень до змагань. Я хочу більш лояльно, тобто це в мене було за 3-3,5 тижні, щоб це було більш правильно, ну, менш відчутно для мене, тобто щоб я гарно себе почувала. Для мене довший період часу – це легше, ніж експрес-гонки, наприклад. Чи складно було виборювати першість? Опишіть, будь ласка, моменти боротьби на чемпіонаті, з ким стояли, які, можливо, прийоми використовували? Ну, було в мене всього 4 зустрічі. Перша зустріч була достатньо важка в плані функціональному. Чому? Тому що в залі було трошки прохолодно. Для нас, коли ти борешся на змаганнях, організм працює на 100%, тобто вижимає себе по максимуму, трошки було холодне повітря. Але не критично, це просто відчувається, коли ти там. За межами татамі ти цього не відчуваєш, тому перша зустріч, вона завжди трошки важкувата. Вона в мене була повна по часу і додатковий час був, тобто в нас було без оцінок. Ми боролись, викладалась кожна на максимум. Друга зустріч в мене пройшла більш швидко, за 20 секунд представниця з Хмельниччини трошки поступилася так мені. Третя зустріч за вихід в фінал в мене теж була з представницею Києва. Вона була теж достатньо важка, молода спортсменка, дуже активна, амбіційна, тобто агресивний такий стиль боротьби. Ну, більш, напевно, досвідом її десь і переграла.
відчувала себе достойно, гарно. Тобто, і фінальна зустріч в мене теж була з представницею Києва. Ми минулого року з нею в фіналі зустрілися. Минулого року я достроково її перемогла. В цьому році виграла її в Азарі. Тобто, півперемоги і повну зустріч з нею відборолася. Теж гарна спортсменка достатньо. Ну, цікаво було з ними боротися. Тобто, з приводу яких прийомів я робила свої коронні прийоми, намагалася десь вдосконалитись, але це спорт, нам є куди дивитись далі, тобто стараюсь більше тренуватись, більше пробувати, але... Ось так, переїхали з Києва, в поєдинку були з київлянками і представляли Дніпро і вибороли так першість. Так, так. Знаково, можна сказати. Можна і так. Яким було відношення взагалі до сприйняття інших учасників до нашої збірної? От як ви оцінюєте там атмосферу? Атмосфера дуже гарна, між собою ми всі достатньо дружні, тобто ми всі команда, в зв'язку з війною ми взагалі один одного дуже цінуємо, поважаємо, тобто якихось там агресій чи недорозумінь за межами татамі в нас немає. Тобто всі достатньо дружні, всі ми представляємо Україну, тому ніяких проблем не було. Намагаємось якось триматись командою, тому що, в принципі, один травмувався, поїхав інший на змагання, підтримуємо, вболіваємо, стараємось. Пане Григорію, розкажіть, будь ласка, які подальші плани збірної Дніпропетровської області, до чого готуєтесь, можливо, що бачите попереду, що робите зараз? Ну, у нас багато збірних, вони різних вікових груп, є кадети, є до 21 року, до 23, і дорослі. Зараз я вже, як я сказав, прийшов відбір в основну збірну команду. Основна частина цих спортсменів зараз готується до чемпіонату Європи або допомагає тим, хто туди поїде. От. А що стосується федерації, ми зараз готуємо турнір «Патріот», це на честь наших захисників і захисниць, який буде в найближчу суботу проводитися у нас в Дніпропетровську. Ну і так працюємо. Зараз всі інші спортсмени на своїх колективах готуються до наступних стартів. Щодо чемпіонату Європи, однозначно так ви будете, наша збірна буде їхати? Я не можу так сказати, тому що є керівництво, яке так озвучить цю інформацію, якщо вона буде така. Це скажімо так, це інсайт. Але ви ж знаєте, розумієте, що інсайт не завжди буває правдивий. Так що будемо надіятися, будемо що так. Будемо вболювати, будемо вірити і надіятися. Так, будемо надіятися, що так і буде. В умовах війни з нами дуже складно стояти так на цьому спортивному полі і готувати, особливо спортсменів. З якими складнощами стикаються наші спортсмени, які виклики доводиться їм долати для досягнення таких результатів? Ну, складнощі великі почались з першого дня війни. Тобто деякі спортсмени виїхали за кордон, деякі перемістилися в більш западні регіони. Тобто в цьому, перш за все, складнощі. Але поступово життя, ви розумієте, що продовжується, і спортсмени, я думаю, що великих якби збоїв в плані підготовки немає. Тобто вони, якщо нема можливості в Україні, основний склад працює за кордоном, проводять збори і приймають участь в різних змаганнях. Дякую. Анна, перед вами особливо, які виклики, можливо, постали останнім часом з війною пов'язані? З війною пов'язані, взагалі війну ми зустріли в Києві. Я мала їхати на змагання в Польщу 24 лютого, тобто там було достатньо гучно, я була з мамою, чоловік в мене був на той момент за кордоном по зборам. І ну, було, якщо чесно, дуже страшно, тому ми виїздили теж за кордон, спочатку в Польщу, потім я тренувала зі збірною Ізраїлю. Поїхала з Ізраїлю, і ось там теж розпочалась війна, тому для мене це дуже складно, бо мама в мене там, у мене нерви там, тут
інші моменти теж з нападами, з ракетами, з усім. Тому емоційно більше, ну, важко емоційно. Тобто фізично це ми розуміємо, там десь не доспав годину, там десь вибухну, тобто, але емоційно найважче, напевно. Ну, не можу не запитати, чи знадобились вам ці спортивні навички десь у буденному житті? Можливо, якісь життєві ситуації, просто буденні, побутові? Ну, в мене були, звичайно, такі випадки, але це не дуже добре. Цього робити не потрібно. Але я хочу сказати, що, напевно, за рахунок характеру, впевненості в собі, тобто десь постояти за себе, десь висказати свою думку, так, знадобилися. Тобто більше, напевно, моральні якісь якості, ніж фізичні. А фізичне де було? Опишіть ситуацію. Фізичне, це був 8 клас, пишатись немає чим. Ми були на екскурсії зі школою. Банально, метро, Київ, якась дівчинка, і вона, ну, реально була в якомусь неадекваті, тому що ми там з класом розмовляли все, і на мене просто позаду налетіла дівчина, почала махати руками, ногами, і воно просто якось на рефлексі, я не зрозуміла як, я її просто перекинула через себе. Злякалася більше не через те, що я там не добила її чи щось таке плану, а через те, що, ну, людина не вміє падати. І тобто був такий шок. Я подивилась на неї, і класний керівник швидко зреагувала. Ми швиденько пішли. І як закінчилось подалі для дівчини ця історія, я не знаю, але ми швидко пішли з метро. Зрозуміло. І все. Чи це несе якийсь відбиток на вашу спортивну кар'єру? Такі життєві ситуації, в яких ви проявляєте такі прийоми зі спортивного життя? Дякувати Богу, для мене це не несло нічого такого, але взагалі майстрам спорту не рекомендовано нічого такого проявляти на вулиці, бо це нас, ну, карається. Тобто цього робити не потрібно, і в принципі всі адекватні професійні спортсмени про це знають, тому ці навички ніхто не застосовує на вулиці. Ну і ваші подальші плани? Зараз зима, починаємо заліковувати, в кого деякі травми, починаємо більш фізичне навантаження, качаємось і готуємось до нового сезону. Дякую вам. Бажаємо успіхів, бажаємо нових перемог та здобутків. Пишаємось нашими спортсменами. Дякую, що завітали. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як Дніпропетровщина виграла головний старт сезону з дзюдо України. В гостях нашої студії були президент Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король та майстер спорту України, чемпіонка України 2023 року з дзюдо Анна Бородіна. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.